Прыщі – це серйозна проблема, з якою можна зіткнутися у будь-якому віці. Люди пробують різні методи. Одні користуються порадами нетрадиційної медицини, інші купляють дорогі косметичні засоби. Але і ті, і другі можуть довго не бачити бажаного результату і легко розчаруватися, якщо ці спроби мають побічні ефекти і забирають багато часу або коштів. Сьогодні ми розповімо про дуже ефективний спосіб, як позбутися цієї проблеми. Можливо, він підійде саме вам, і замість того, щоб кожного разу робити над собою експерименти, ви зможете забути про прищі і дбати лише про те, щоб ваша шкіра зберігала молодий вигляд. Найважливіше зрозуміти, що шкіру можна лікувати окремо, не перекладаючи причину появи прищів на харчування чи стиль життя. У більшості препаратів, доступних на ринку, головний інгредієнт – це саліцилова кислота. Людям із невеликою кількістю прищів саліцилова кислота допомагає підсушити шкіру і зняти подразнення. Але тим, у кого акне присутнє, постійно цього недостатньо. Наприклад, таким засобом, як Кларасил, потрібно користуватися безперервно, тому що його ефект припиняється. Коли ви перестаєте ним користуватися, пори знову закупорюються, акне повертається і інфекція розповсюджується на інші зони обличчя. Сильнішою і ефективнішою за саліцилову кислоту є дія двох препаратів місцевого призначення, які працюють строго по інструкції тільки тоді, якщо їх застосовувати разом. Вони лікують поверхню шкіри від інфекції і зменшують висипки незалежно від того, що ви їсте. Один із них – це засіб для вмивання шкіри, створений на основі бензоілпероксиду з містом 5 або 10% марки Panoxyl чи Оксі, який можна придбати у звичайній аптеці. Бензоілпероксид зупиняє ріст і поширення пропіонових бактерій, які сприяють виникненню вугрів. Він не викликає подразнення та сумісний із антибіотиком. Другий – це антибіотик кліндамицин у вигляді крему, який можна отримати по рецепту дерматолога. Кліндамицин – напівсинтетичний антибіотик, що має вузький спектр активності антимікробної та протизапальної дії і не викликає у шкіри резистентність. Комбінація кліндамицину та бензоілпероксиду використовується для лікування вугрів і показує відмінний результат, як антисептик. Бензоілпероксид зменшує кількість бактерій на поверхні шкіри, а кліндамицин запобігає запальному процесу. Разом вони вбивають бактерії, які його спричиняють. Придивіться до етикетки продукції, яку ви купляєте для гігієни шкіри, і ви побачите, як легко можна досягти здорового і красивого вигляду шкіри.